Армія РФ підступає до Покровська. У жителів є максимум 2 тижні на евакуацію, заявив начальник Покровської МВА Сергій Добряк в ефірі Радіо Свобода. Темпи евакуації з міста значно зросли. Щодня виїжджає 500-600 людей. Враховуючи терміни просування російської армії, місцева влада закликає людей виїхати вже, поки це можливо зробити у спокійному режимі. Наразі у Покровську працюють усі сервіси та служби, але начальник МВА прогнозує, що вже невдовзі їхню роботу доведеться припиняти. Також в Донецькій ОВА наголосили, що від сьогодні почнуть евакуйовувати дітей з Покровська примусово. Сили спеціальних операцій показали, як беруть під контроль території на Курщині. Засідки, штурми, наведення артилерії та взяття полонених – щоденна робота наших захисників. Дивімося разом. Ребята! Хорош! Пиши, пиши, пиши! Українські військові забезпечують мирним жителям Курщини необхідний захист і гуманітарну підтримку. Боєць підрозділу «Big Cats» поспілкувався з представниками Суджанського району. Що кажуть місцеві, далі у відео. Добрий день! Слава Україні! Героям слава надо відповідати. Що ви, дорогенькі, все нормально у вас? Нормально. Ніхто вас не біжає? Ні, ні. Ви місцеві самі? А? Місцеві самі? А? Тут що? Їсти, пити, все є? Ні, ви десь тут недалеко живете, так? Да? Та ні, ми тут усі дійсно. В убежище? В убежище. Хотіли на Гончаровку сходити собі домов, глянути, що... А, нельзя туди, наверное, так? Та чого нельзя? Звісно, можна. Сьогодні так сказати, сходіть, глянуть, що там, дом. Саме головне, українці вас, солдати вас не ображають. Ні, ні, все добре? Все, щасливо, бережіть себе, будьте обережні. Покинути на призволяще російською владою населення Суджі не боїться йти на контакт з українськими військовими і продовжує своє життя в умовах війни, уже на території Росії. Нам сказали, что автобусы будут ездить, все. А потом не было автобусов. А куда деваться людям некоторым? Вот дядь старикам, которые плохо ходящие, или как там, что? Оставили нас всех. Вот. Не, никто не обижает. У РПЦ назвали вторгнення Збройних сил України до Курської області нападом сатаністів. Митрополит Кирило із Ставрополя заявив про створення духовного штабу для підтримки російських військових і сказав, що молитиметься за визволення України від нацистів. Молились і провели совещання сьогодні, создав оперативний штаб по окормленню военнослужащих, находящихся на территории Курской области. К сожалению, нога нацистов и сатанистов зашла и на нашу великую территорию, великой нашей России, Курскую область. Мы очень молимся и надеемся, чтобы Господь поможет, даст свою всесильную помощь скорейшему освобождению и Курской области, к скорейшему освобождению от нацистов верующих братьев на Украине, наконец, восстановлению подлинного свободного христианства, православия на Украине. Сумщина. Ворог не припиняє обстрілювати прикордоння, гатить як з артилерії, так і закидає кабами. Кадри аварійно-пошукових робіт на місці ворожого авіаційного удару по Білопіллю побачимо далі.
Познавало, що стає. Там десь людина. Тут медики, все, бачу. Де, он. ВМЧС, друзі, є в вас, це вдома. Да, ищем, под вопросом, діти тут ще, под вопросом. Да. Поверхностно, Андрій, поки іщи поверхностно. Будемо шукати дитину ще. Чи дитину, чи жінку, поки неізвісно. У нас 1300, 1200. Підтверджених. О, є хто живий! Давай попробуємо виявити мужика, може він прикрив собою. Попробуємо, давай, може він прикрив собою дитину. Я думаю, ноги присипані, але не вигляд. Вдруг. Давай. Руки. Нема, дивись, він відпустить, нема нікого. Мужики, один чоловік під вопросом. Дівчинка, годов 15. Давайте розсередотачуємося і шукаємо. Зараз, сяди, глянь. Шукайте возле папки, тут концентрируємо, да. Друг повезе. Давай, наверное, тут поможем. Да, тут ложіть його, да, нічого страшного. Все. Ложіть і прикрийте його. Уходи. Легіонери-розвідники знищили техніку та особовий склад противника на Кінбурнській косі. Під час бойових завдань воїнам вдалося завдати уражень по низці цілей окупантів, серед яких кулеметні розрахунки, бронетехніка, спостережні пункти та інше. Роботою воїнів групи «Циклон» Міжнародного легіону Головне управління розвідки поділилося на своєму телеграм-каналі. Український військовий розповів свою історію порятунку. Хлопець, отримавши важке поранення, надав собі першу допомогу та продовжив бій. Коли вже втрачав сили, каже, відкрив на телефоні гру, взяв гранату та повз у більш безпечне місце, щоб сховатися від ворожих дронів. Евакуації довелося чекати довго, розумів, що ногу вже не врятувати, але не панікував. Боєць згадує, що коли зняли турнікет, відчув неймовірне полегшення і бажання заснути. Прокинувся вже без ноги. Пройшов тривале лікування, протезування, відновлення та продовжує службу у військовій частині. Про штурм та поранення – з перших вуст у відео. Липня, 7 вечора, ми вже прийшли на позицію і по радіостанції вже були наші говорили, що у нас ДРГ. Почалися наступи на нашу позицію і біля нашої позиції були ще хлопці, то їх почали штурмувати. Ми почали допомагати, відбивати наступ. Ну і в один момент прильот танка, і я отримав поранення. Я вже зразу зрозумів, що поранення, бо кінцівка одразу оніміла. Я так беру рукою, так дивлюся, рука вся в крові, така кров, яка світла. Я зрозумів, що це артерія перебита. І одразу беру турнікет, надіваю, кажу хлопцям, я 300, закрутив, беру автомат і далі починаю стріляти. А потім вже так сили вже так пропадати почали. Я так взяв автомат, положив. Хлопцям магазини продавав з патронами. Взяв телефона, зайшов в гру, сидів і грав. Може минути 7. Пограв. Положив назад телефона, взяв гранату і поповз в краще місце, бо там було не дуже таке хороше місце, не таке
небезпечно. Я ліг, хлопці мені дали спальника, я ним накривався, щоб дрони мене не бачили, вони з теплаками, щоб мене не було видно, щоб не скинули щось. Я накривався, потім бачив, затихлося, назад собі так по голову полежив, дивився на годинник і засікав час. Вже бачу, що пройшло вже 3 години, вже все, думаю, наді вже все. Потім вже так пройшло 5 годин, 6, 7 годин, потім вже 8 година, вже нам по рації кажуть, що вже їде за нами МКА. І як мене вже привезли в село, в якому ми проживали, перегрузили в швидку і повезли в госпіталь. І хірург там бере, так турнікет знімає, воно так стає, так легше набагато стає, поранення вже не чувствується нічого, бере так знімається турнікет, бере так маркером так відмічає і каже, що треба різати. Я кажу, так ріжте, кажу, я так спати хочу. Потім вже після того, як виписали, ще через місяць я вже поїхав у Львів в реабілітаційний центр Superhumans, який мене поставили на ноги. Були мені чудові протези, які я по цей день використовую, звичайно. І після реабілітації живу повноцінним життям. Ось такими були головні новини з фронту станом на цю мить. Далі буде більше, тож не перемикайте.